У виставковій залі фотомитці та прихильники зібралися разом уперше протягом тривалого часу. Нарешті, ми вже соскучились по виставкам. Нарешті, ми вже скучили за виставками. Понад 3 місяці вже ми, так би мовити, не відкривалися. І от сьогодні відкриття і перша виставка Олександра Максимова. Ми щорічно зустрічаємося з ним, влаштовуємо його персональні виставки. Уся творчість його пов'язана з людиною. Ми бачимо на виставці його захоплюючі портрети у найрізноманітніших ситуаціях життя людини, емоції. Ну і пейзажі він любить. Пейзажист гарний. Природа та людина завжди пов'язані. І дуже радує, що Саша показує людину і природу в єдиному такому ключі. Олександр Максимов представив сьогодні плоди праці протягом року – документальні портрети, вуличні замальовки та пейзажі. Загалом близько 80 світлин. Оскільки виставка робилася якось поспіхом цьогоріч, і якщо бути до кінця відвертим, я навіть подумав, чи варто її робити. У мене не виникло відчуття, що це якась цілісна робота. Тому я так і вирішив, що виставка буде про все, і назвав її про те, про все. Хоча взагалі вона про людину. Це моя улюблена тема. А знімаю я в основному тут, у Запоріжжі, оскільки в мене не виходить нікуди виїхати, вибратись. Мені вистачає об'єктів і сюжетів тут. Це традиційні мої місця для зйомки. Вулиця, храм, поле. Цікаво, що я практично останнім часом не буваю у церкві, але чомусь із церкви фотографії виходять найліпші. Тут представлена серія «Травневий дощ». Вона мені здається дуже цікавою, одна з моїх найулюбленіших. Це я знімав торік на День перемоги у парку Перемоги, коли було людно і свято було. І у розпал неочікувано пішла потужна злива, і народ кинувся з парку. Наїжачившись парасольками, накрившись накидками, я теж відкрив парасольку, став посеред руху, і в одній руці в мене була парасолька, а в іншій фотоапарат. Я фотографував, поки потік людей не вичерпався. Це було дуже цікаво. Я вважаю, що це глядачам буде цікаво. Фотокореспондентом нашого видання «Запорізька правда», і всі перші шпальти виходять з його чудовими світлинами. Кожна його робота – це ціла історія. У нього вдалі дуже портрети, йому вдається такі миті вкоплювати, коли людина не позує, а вона переживає якісь свої почуття, відчуття, і це все дуже добре відображається на цих світлинах. Вхід на виставку «Про все, про те» у Запорізькому фотоклубі безкоштовний. Наталя Чекулова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.